Всім привіт! Сьогодні 18 грудня 2023 рік, Київська область. Вчора я знімала і показувала вам відео своїх мандаринів деяких, які вже не могли чекати зйомки, коли скільки там буду вже тягнути, бо Хашимота вже зовсім достиг. Хашимота я вам показувала, Міагаву і Хані. І хотіла я вам ще показати ще одну свою міагаву. Вона в мене в цьому році така лиса криса. І дрібні плоди вона зав'язала. Вони ще не визріли. Декілька буквально. Тут, ну, бачу зараз 2, 3, 4, 4 плоди. Але не про неї річ. Просто тут поруч стоїть апельсин. Ось апельсин цей. В мене вже давно. Купувала я його як моро. Але вже було декілька плодоношень. І, ну, в принципі, вже перше плодоношення виявило, що це не моро. Пігментації не було навіть натяків. Ну, буває, коли мало сонця, перепади температури, так, ну, хоча з перепадами температури в мене тут все дуже добре, але сонця буває таке, що не вистачає, і пігментація така, ну, така класна, явна така не відбувається. Але ж плодоношення вже було не один раз, і всі ці рази пігментації не було. Тому, ну, тому я 100% впевнена, що це не моро, це просто апельсин ранній, врожайний і солодкий. Апельсин класний. Кожен рік він мене дуже радує досить рясним плодоношенням. Ось така собі рослинка. І я, ну, поруч стояла. Так, я стояла тут поруч, роздивлялася свою міагаву лису і побачила, що вже апельсин наскидав, бачите, скільки плодів. 6 плодів. Не знаю, от, торкатися чи не торкатися. Залишилось ще висіти 5, так як бачу, да, 5 плодів ще висять. Ну, мабуть, хай самі відвалюються. 6 плодів мені поки що вистачить. Зараз я їх підберу і піду у іншу теплицю, бо там в мене вже відвалилися плоди раніше трошки. Трошки раніше відвалилися теж від 2 сортів. Але ж там сортів, ну, сорти вже такі відомі мені. А тут просто апельсин. Ось бачите, отакий він апельсин. Не знаю у цьому році, який він буде на смак, яка шкірка, там, яка консистенція, що там до цукрів буде, не знаю. Але у минулих роках він був солодкий, добре чистився, соковитий. Ну, такий на мій смак дуже класний апельсин. Зараз підемо в іншу теплицю. Я вам покажу ще 2 сорти. Зважимо, спробую і розкажу вам. Ось таке дерево. Так воно, бачите, і підписано. Це навіть рідна етикетка зберіглася. Бачите, Таро Коморо. І ось в мій план зйомки цитруси вносять зміни. Вони ніколи не питають мене, як ти хочеш знімати, що ти хочеш знімати. Вони все самі вирішують. І я спустилася вниз у нижній ярус теплиці, щоб там пару лимонів, я думала, що зірвати, там подивитися, що до чого. І побачила, що відпав плід у апельсина Гамлін. Ось. Так що ще і Гамлін втрутився в дегустацію.
Так вийшло вже. Це перше плодоношення. Рослина досить така вже немаленька. Кожен рік, вже декілька років, він цвів, в'язав і скидав. Плодоношення я не бачила. У цьому році я його теж вже з плодами. Плоди я врятувала, нічого не репнуло, все було нормально, але я його перевалила у більший горщик. Все зберіглося. Зараз на ньому висить 2, 4, 5, 6, 7. Ну, було 8 плодів, мабуть, там я не бачу далі, ну, може, 8-9. І ось один відпав. Я так легенько торкалася, бачите, інших. Ну, думаю, ну, мало ли таке буває, що трохи його торкнувся. Бо там того невідомого сорту апельсину, поки я знімала відео, поки я лазила, ходила, бродила, то там ще 2 плоди відпало. Так я думаю, може тут ще відпаде, але поки що ні. Один тільки плід, зараз я його підберу, і ось таки нарешті підемо в іншу теплицю. Я покажу вам 4 сорти. Ну, ось іще прийшли ми до іншої теплиці, і тут в мене ще 2 сорти, які самі скинули плоди, тому я вже вимушена їх показувати. Один з них – це апельсин з чеського питомнику Адаво. Ой, назва така, що язика можна зламати. Майджогау. Називається він Майджогау. Ось такетка. Зовсім я в інтернеті на нього нічого не знайшла. Може, у вас є такий цитрус? Пишіть, залишайте коменти, дуже цікаво буде і корисно мені, щоб розуміти. О, тільки хотіла показати, ще один відвалився, 4 вже відпало. Нічого не знаю. Не знаю, коли він достигає. Не знаю, якого треба, щоб були кольору плоди. Не знаю, що там всередині. Ну, от зараз будемо з вами дивитися. Ще залишилось висіти в мене 4 плоди, я бачу. Це перше повноцінне плодоношення, бо до цього там щось таке було незрозуміле, засохше. Я навіть і не хотіла показувати в минулому році. Ніби рослина в мене вже десь 2 роки. Ще раз повторююсь, чеського питомнику Адаво Майджогау. Ось така назва. Так, ну ось, бачите, плоди лежать, я їх додам до дегустації. Далі, ще я побачила, відвалилося 2 плоди від апельсину Дельта Сідліс. Вони не дуже забарвлені, ось бачите, такі зеленкуваті, але ж відпали. Це, мені здається, все ж таки, що рослині вже дуже важко витримати таку кількість плодів. Плюс ще було до цього, що це перше плодоношення, дуже рясне, як ви бачите. Рослина залишила собі 11 плодів вона залишила. 11, ще один сховався, 12 плодів. Перше плодоношення, рослина з іспанського питомнику. Вона навіть, ну, може, вона ж, я ж кажу, що вона вже мучається трошки, хоча я її підживлювала добривом для достигання цитрусів, але вона навіть так перехилилася, що я її підперла, її трохи тримав тут сусідній Таро Комелі. Але вона, я навіть коли прийшла колись, ну, пару там, три тижні, може, тому, я так дивлюсь, пусте місце, не розумію, як так, що де щось ніби було, а вже немає. А він перехилився під вагою плодів і впав. Добре, що він затримався на манго. Тут поруч манго, висаджене в ґрунт, і воно затрималось на манго. Так що, ну, 2 плоди скинув. Зараз спробуємо. Вони
якісь недостиглі, але ну просто ж як воно є. Далі побачимо, якщо буде нормальне достигання, я окремий ще зніму ролик. Це сорт вважається без насіння або з дуже малою кількістю, так як пишуть, що він таке припущення, ймовірно, що він народився десь у Португалії. Рослина теплолюбива, врожайна. Плоди повинні бути соковитими, без насіння. Ну, от зараз побачимо. Хоча я ж кажу, що це таке не достигання не ідеальне. Ну, але ж скинуло вже. Побачимо, що буде далі. Зараз покажу так, як є. Так, там я вже дещо поклала. Ну, ось, як бачимо, сьогодні 4 сорти. Перший – це апельсин без сорту. Трохи бруднуватий, бо на підлозі валявся. Апельсин без сорту. Я вам анонсувала його смакові якості, які були у попередніх сезонах. Зараз не знаю, що буде. Далі відпав апельсин Гамлін. Побочний. Ось. Навіть можна побачити єдиний плід. Потім Дельта Сідліс. Зеленуватий. Ну, не знаю. І Майджугау. От назва. Так, ну, зважимо. Я всі переважувати не буду. Я вибрала такі самі крупні. Невідомий. 176. Я ж кажу, що поки я лазила, так він ще він маленький цей знайшла. Гамлін. Ну, Гамлін 248. Дельта 149. Хай буде 150. І Майджугао 151. Отак. Ну, зараз розріжемо. Для мене, ну, в принципі, ці всі 4 сорти будуть несподіванкою. Цей без сорту, просто що я не знаю, як він себе продемонструє у цьому сезоні. А ці 3 сорти в мене перше плодоношення, тому теж не знаю. Зараз разом з вами побачимо. Ну, ось і поїхали. Слухайте, для мене несподіванка всі 4 сорти поки що. Я вам казала, що в мене було припущення, ну, практично на 100% я була впевнена, що цей невідомий сорт – це не Моро. Навіть пігментація, я ж казала, попередні роки зовсім, ну, навіть трошечки, навіть не проглядувалась. Але ж дивіться, що у цьому році. Він, звісно, не так пігментований, як Моро, але пігментація є. Бачите? Ось ви прикол. Щось трошки проглядає. Небагато, але колір класний. Чому ще я не думала, що це Моро? Тому що він солодкий. Моро все ж таки кислуватий. Такий досить кислуватий сорт. А цей апельсин солодкий, тому... Мені все ж таки здається, пігментація, бачите, є у цьому році. Але, ну, зараз що, спробуємо? Що вам сказати? Ось. Як красиво. Легенька кислинка, не кислий, дуже, дуже соковитий, страшенно соковитий. Але зараз кислинка відчувається. Ну, от, що, от як можна оприділити сорт? Якщо до мене звертаються, що ну, не дуже часто, але просять от подивитися, що це, як це. Ну, блін, дуже важко. Ну, от,
от декілька років пігментації не було, повністю солодкий. Зараз з'явилася трохи пігментація і з'явилася кислинка. Ну, от, як це розуміти? Гамлін. Класичний побочний апельсин. Перегородок не тут, не відчувається. Кісточок немає. Кайфовий. Кислинка трохи є. Але не перевершений. Кайфовий апельсин. Дельта. Дельта різався. Соковитіший, ніж оцей і гамлін. Дуже соковитий апельсин. Зараз побачимо, що там на смак. Кислинка є. Більш солодкі, звісно. Перегородки відчуваються. Але все ж таки ж ви бачили, що він все ж таки зеленуватий. Ну і Майджугау, кісточок 33 мільйони. Бачите, скільки? Ужас. Таке воно костляве. Кошмар. Але соковитий, запашний. Навіть такий в нього, ви знаєте, аромат трохи відрізняється. Але він більш солодкий. Ну і правду кажуть, що якщо запилення і багато кісточок, смак стає кращий. Може від цього, що багато кісточок, було запилення. На вулиці він стояв, квітнув і запилявся, звісно. Кісточок тьма, але за смаком він самий солодший з цих всіх представлених зараз сортів. Що вам сказати про невідомий сорт, який показав, продемонстрував пігментацію у цьому році? Я характеризувати просто можу, можу як просто це апельсин, не як сорт, а просто цитрус апельсиновий, класний, соковитий і вже красивий. Там декілька плодів залишилось, якщо не відпадуть чи повисять, може вони забавляться більше, якщо так буде, я покажу вам. Гамлін кайфовий, бачите, шкірка не товста. Соковитий, але все ж таки менш, ніж дельта. Дельта дуже соковитий. Трохи, бачите, о, там зусилля треба прикласти, щоб а тут тільки-тільки трошки ось і тече. Ой, класний. Єдине, що перегородки напрягають трошки, є такий момент, але це недозрівання все ж таки відбулося. І Майджугау, незважаючи на велику кількість кісточок, він дуже смачний. Смачний, соковитий, такий багатий смак в нього, непростий, навіть так трошки. І аромат такий трохи сторонній є. Трохи-трохи. Просто що, якщо перенюхати все, то він трошки відрізняється. Теж соковитий. Самі соковиті – це Дельта Сідліс і Майджугау. Ось така дегустація на сьогодні. Дуже задоволена, дуже приємно і несподівано оця пігментація мене здивувала. Бо, я ж кажу, якщо було одне плодоношення, я б це розуміла би. Але ж декілька плодоношень, вони всі були без пігментації зовсім. І вони ж,
перший рік я там не звертаю уваги, бо перший рік рослина знаходилась в мене в хаті, теплиці ще не було. Аж декілька років вже в мене є теплиця, і в теплиці було плодоношення, і пігментації ніякої не було. Ну, блін, що вам сказати? Цитруси дивують. Ну, звісно, у теплицях це не у відкритому ґрунті, у природних умовах. Такі приколи бувають дуже часто. Але от костлявий, ну, да, кісточки я не люблю, блін, не подобається, але смак класний в нього. Якщо у вас є інформація стосовно цього сорту, пишіть. Ділитися треба якось цікавими якимось моментами. Ну, ось. Сьогодні такий врожай. Ну, розмір гамбліну, звісно. Бачите, така в нього середина з такими, якимись, я думала, то кісточки, а це отака в нього забарвлення таке цікаве. Неоднорідне трошки. Але соковитий, класний. Ой! Ой-ой-ой. Ну, все. Показала вам, розказала. Робіть висновки. Далі, що там буде, що там ще без мене впаде, буду знімати потрошку. Бо так як дивлюся, там тільки в мене на підході мичуринець, танго, мандарин квад індіо, то, що я бачила, треба вже якось знімати. Хто там ще? Орландо. Ну, так поки що, кого я бачила, що так близько, найближчим часом можуть чи відпасти, чи треба буде знімати. Ну, побачимо. Мандарини, звісно, вони не відпадають. Мандарини тримаються. Відпадають в мене грейпи і апельсини. А мандарини не хочуть відпадати. Не часто це відбувається. Ну, добре. До зустрічі, сподіваюсь. Пока.